Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Сцена» на телеканалі «Поділля Центр». Як завжди, у цій порі ми спілкуємося з вами на актуальні і болючі питання нашого життя, сьогодення Хмельниччини, України. Намагаємось говорити про ті проблеми, якими ми живемо, і шукати якісь шляхи вирішення, принаймні на місцевому рівні. І сьогодні, як на нашу думку, тема надзвичайно важлива, адже нічого не може бути важливіше, ніж здоров'я людини. Безперечно, головне, щоб кожен з нас своє здоров'я зберігав. Але настає момент, коли ми змушені звертатися до медицини, звертатися до лікарів, йти в лікарні, йти в поліклініки. І саме з 2017 року в Україні запланована реформа медицини. Власне кажучи, як це буде відбуватися, що з цього доброго матиме кожен громадянин України, як повинні будуть працювати лікарські установи в цих умовах, як будуть працювати лікарі, ми спробуємо сьогодні поговорити в нашій студії. Що ж, вітаю всіх, ви дивитесь ток-шоу «Сцена», для вас традиційно працюють Андрій Мацейко та Володимир Гординський. Сьогодні ми будемо говорити, вже не вперше ми будемо говорити про медичну реформу, бо в нас вона і не вперше проводиться. Та і взагалі, я думаю, що в людей, в більшості, від слова «реформа», ну, сприйняття не досить таке позитивно. Зразу одужують. Так. Андрій в нас більш такий хороший ведучий, я, можливо, іноді більш поганий ведучий, тому я буду більше якось скептично до цього всього відноситись. Але все ж таки розібратися, що нас очікує в майбутньому, і як це буде відбуватися, як ми будемо ходити до медиків, звертатися за допомогою. Я думаю, нам допоможуть розібратися сьогодні запрошені в студію гості. Отже, Михайло Василишин, начальник управління Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації, Володимир Розганюк, головний лікар Хмельницької міської лікарні, Галина Мельник, заступник Хмельницького міського голови, та Людмила Гуляк, заступник начальника Хмельницького міського управління охорони здоров'я. Ми хочемо поговорити і зрозуміти сьогодні, що ми просто не тільки бачимо, як лікарів з людським обличчям, а щоб медицина була з людським обличчям, тому що в першу чергу ми звертаємося до лікаря, якого ми знаємо, та, якого ми шануємо, якому довіряємо. Можливо, саме на цьому шляху стоїть і та реформа, про яку ми говоримо. Але, шановне товариство, шановні панове експерти, скажіть, будь ласка, взагалі, як ви ставитеся до реформування медицини? Пане Михайле. Добрий день, шановні глядачі. Медицина – це консервативна галузь. Ми не можемо бути реформаторами, ми не можемо сходу так от зразу міняти щось з одного на друге, перевертати. Сьогодні така табличка, завтра така табличка. Тому треба було і підходити, і треба підходити до цієї реформи з розумінням, з тим, яка медицина була на сьогоднішній день в нашій державі, як люди привикли на протязі і при 70 років радянської влади, і на сьогодні люди ж не втікли, люди ж ті самі заїхали, вони залишили, не заїхали, а залишились ті самі, і вони привикли до певного укладу, і цей уклад змінити в один день такими революційними методами, мені здається, що це, ну, по-перше, нерозумно, а по-друге, це буде на шкоду нашим жителям. Тож, наперед забігаючи, хочу сказати, що 2017 рік для людей міста Хмельницького і Хмельницької області в наданні медичних послуг не зміниться, щоб люди не переживали, що реформа. Реформа – це для нас. Реформа – це для управлінців охорони здоров'я, це реформа для керівників міст, селищ і громад, які в нас зараз є. От для тих людей буде реформа, тому що треба буде, ну, щось нове впроваджувати і змінювати нове. В принципі, для нас це найкраща реформа, коли нічого не міняється. Ні. Ви не праві. Коли спокійно все. Ви не праві, не спокійно. От на спокійній ноті, коли воно робиться, а не так, що люди не знають, що завтра буде, тому що от з ліками, як буде з безплатними ліками, як буде з тим, з другим. Тому людям треба наперед. От я дякую, що сьогодні така є передача. От хочу сказати, що Кабінет міністрів от уже затвердив, мають вже дотягти, вже є 800 мільйонів, мають на мільярд гривень бути надано ліків для того, щоб надавати тим групам населення, які цього потребують. Це діабетики наші, це з пересадженими органами, багато других. Як на мене, реформа медицини – це питання не є філософським, не є риторичним. На жаль чи на щастя. Сьогодні це реформа, це нагальна проблема, реформа медицини. І зовсім не тому, що та система, яка в нас існувала, система Семашко в бувшому Радянському Союзі і, відповідно, у нас в Україні, була погана. Просто ми повинні всі зрозуміти, медики і населення нашої Хмельницької області, що
просто сьогодні фінансові і суспільно-політичні умови в Україні такі, що вони не мають змоги утримувати ту мережу лікувально-профілактичних закладів і ту кількість медичних працівників на тих умовах, відповідно грошовому забезпеченню, які були раніше. Просто, знаєте, як молодь нас каже, тупо немає грошей. Це по-перше. По-друге, як би то не було, хотілося б, щоб швидше, хотілося б, щоб більш ефективно, але все-таки більш конструктивно знайшли економічні реформи в державі. Але вони все-таки йдуть. А на превеликий жаль, за останніх 25 років реальні реформи, не тільки економічні, а структурні реформи в галузі охорони здоров'я, медицини ж не проходили. Це треба просто признати. І ми зараз просто на рівні тому фінансування, яке є в державі, ми не можемо надати належну медичну допомогу, як по доступності, так і по якості. Тому, люби Боже правду, реформуватись треба. Інше питання – як реформуватись, який шлях вибрати? Дякую, пані Галина. Шановне товариство, добрий вечір. Хочу вам сказати, що влада має слухати, тому ми хочемо послухати такі дороговкази, які би визначили пріоритети і стратегію розвитку медицини міста. Ми готуємо і підготували програму по розвитку охорони здоров'я в місті Хмельницькому на 5 років. Будемо в листопаді місяці проводити форум, куди запрошуємо лікарів, яких турбує медицина, громадські організації і просто жителів міста, які щось розуміються на медичній галузі і можуть внести свою лепту. Це перше. Друге, вам хочу сказати, що реформа – слово означає зміни. На жаль, за 25 років незалежності України ми ще змін як таких не побачили. Нам говорять, що реформа має тривати досить довго, рік, два, три, але реально реформа реально відбуватися має за 8 місяців. Далі то вже не реформа. Тому ми з вами чуємо, що каже нам Міністерство Києва, але маємо на місцевому рівні зробити медицину таку, яка найбільш би доступна була до пацієнта і ефективна. Маємо потурбуватися не тільки про пацієнтів, а про самого лікаря, тому що я довго шукала вік життя лікарів. Я знайшла 58 років в всьому світі. То якщо в всьому світі 58, то скільки в нас питання, так? Тому ми маємо бачити в комплексі і матеріальне забезпечення лікаря, його зарплату, його проживання, і тоді молоді спеціалісти підуть в галузь, бо їх практично немає. І плюс, і пацієнти відчують енергетичного лікаря, але не стомленого проблемами своїми і проблемами громадськості. Доброго вечора, шановна громада. В контексті проведення реформи хочу приєднатися і сказати наступне. Рівень української медицини на сьогоднішній день досяг саме того, певної тієї критичної точки, яка дійсно потребує якихось певних змін. Якщо взяти всі країни колишнього пострадянського простору, то вже майже ні в одній країні не залишилася медицина, яка успадкувала радянською медициною, яка в нас є на сьогодні. Тобто, ми маємо змінювати, і вже на сьогоднішній день всі розвинені країни, всі європейські країни оплачують не квадрати, не корпуса, не кількість кадрів, а оплачують саме якість медичної допомоги і саме її вартість. Тобто ми маємо переходити, якщо ми хочемо йти в майбутнє, якщо ми хочемо йти в Європу, ми маємо дійсно провести зміни і вплинути, власне, на якість нашої медицини. Тому ці зміни мають бути в першу чергу також для населення, але вони мають відчути позитивні зміни, а не якісь негативи. В принципі, над чим ми і працюємо і на сьогодні. Скажіть, будь ласка, якість медицини, її змінити, це як? Це змінити лікарів, чи це підвищити їм заробітну плату, чи це надати, грубо кажучи, усім безкоштовні лікування? В чому заключається ця якість? Бачите, зубожіння населення і того, що економічна криза в державі в цілому, ми просто на сесіях разом з депутатами виділяємо кошти на безкоштовну медицину. Ось з нового року, 16-го, ми визначили, що 3 дні реанімації буде безкоштовно, ми визначилися, що плівка травматологія буде безкоштовна, ми визначилися, що поліклініки зараз вже в липні місяці будуть плівки, рентген-плівки безкоштовні, і зараз у нас є таке поняття, як лікарі,
ліки на тумбочку, щоб населення все знало. На дверях міської лікарні в кожній палаті висить набір медикаментів і медичних виробів, які надаються безкоштовно населенню. І нам кажеться, що це мало, але реально пацієнту, який отримує пенсію 1300-1500 заробітної плати, це на 350 гривень велика допомога. Тому ми вважаємо, що це перший етап якості. Другий етап якості, я вам хочу сказати, що медицина має ходити за пацієнтом. Гроші ходять за пацієнтом. Держава чомусь не бачить, як це зробити. Я розмовляла з начальником обласним пенсійного фонду Олю Сергіївну. Вона каже: Галина Леонтя, дивіться, ми розщепили ж пенсійні видатки. Ми розщепили податки, що ми не можемо на страхову медицину розщепити, що громадяни сплачують внески, що підприємці сплачують внески, юридичні, фізичні особи і так далі. Тому мені дилетантське, я кажу, але дуже просто, як мають кошти ходити за пацієнтом. Карточка, виділяється пакет безкоштовних послуг, які має надавати медицина, пакет коштовних послуг, які має надавати медицина на рівні держави. Чи то я поїхала в Київ, чи я поїхала десь в якийсь район і, боронь Боже, захворіла. У мене на карточці страховій є що? Відповідні кошти. Я провела через певний пульс, зняли кошти. І якщо я їх не використала, вони можуть успадкуватися на другий рік, ще через рік, коли людина, не дай Боже, стане хворою. І коли Нацагентство би це все створило, законодавчу базу підвело під те, щоб населення відщеплювало частину податків на страхову медицину, я думаю, все було гаразд. Що ж я бачу? Паперово доказано, що йде реформа. Що я маю на увазі? От створюється, ми маємо створити ще знизу дорожню карту, як робити ту реформу, яку законодавчу базу підвести і так далі. Це наше питання. Наше питання, щоб пацієнти і лікаря, і головного лікаря отримали належну допомогу. Все решту питання має бути питання Міністерства охорони здоров'я, яке проводить реформу. З досвіду роботи міської лікарні і взагалі сучасних передових клінік стаціонарного типу, а ми вважаємо, що наша лікарня є досить сучасною установою, мушу сказати, що якість – це комплексне питання, якість надання медичної допомоги. Взагалі якість охорони здоров'я, як системи надання охорони здоров'я, як системи надання медицини, і не тільки медицини, оберігає здоров'я в державі. Це екологія, це і харчування, ну і це добробут, відпочинок, це охорона здоров'я в комплексі. І є чиста медицина. Так от, якість чистої медицини визначається наступними чинниками. Це професіоналізм медиків. Нам потрібні і в лікарні, і в поліклініці, і на доспітальному етапі повинні працювати професіонали. Це забота про професіоналів, вирощувати професійних лікарів. Перше. Друге. Лікарі, як професіонали, повинні працювати на сучасному, модерновому обладнанні. Третє. Це мати чим лічити пацієнтів. Якщо не буде забезпечено лікарня чи поліклініка ліками і лікарськими засобами, то зась тоді професіоналізму і устаткуванню. І на кінець четверте. Це умови роботи персоналу і умови перебування пацієнтів. От якщо ці чотири складові будуть присутні в лікарні, ця лікарня є надавачем якісних медичних послуг. Тоді, на вашу думку, це все перетурбація, перетворення, переназвання лікарів тих на тих, це фактично реформа заради реформи. Не більше того, тому що ті речі, які назвав пан Володимир перед тим, їх може забезпечити, маючи те законодавство, яке було раніше, мені здається, таким чином. Чесно скажу всім людям, що такого аж особливої інформації з Міністерства охорони здоров'я на сьогоднішній день не поступає, що я не помиляюсь, у нас 27-й, а якщо ні, то 29-й міністр охорони здоров'я за 25 років незалежності України. Для галузі це як наскільки погано впливає. Кожний рік мінявся міністр, і кожен приходив своїм баченням. І кожне це бачення не доводилось до тільки починалося, доки не завершилось. По суті, кожен рік реформа була якась. Ну так. На сьогоднішній день що таке задекларували? Значить, перше – це зміни і завершення реформи екстреної медичної допомоги.
о швидкі допомоги на сьогоднішній день. Я їжджу зараз по області, і в дійсності є ефект від того, що зробили. Є ефект. До пацієнта в глибокому селі, десь там, на Міньковеччині чи ще десь, приїжджає лікар з торбою, з обкладкою своєю, там є ліки всі необхідні, там є всі необхідні інструменти, там є кардіограф, там є абсолютно все, щоб надати цій людині в селі допомогу. Є це вже. Але зараз нові війни вже зараз хочуть, щоб цю допомогу надавали парамедики. Так задекларувала наша нова виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я. Воно, можливо, би добре було, якби в нас була логістика доріг наш, якби в нас були дороги такі, щоб доїхати. Ми зараз збирали громади і ставили питання, шановні голови сільрад, пообрізайте дерева, бо нові швидкі допомоги не можуть доїхати до хати. Ви розумієте, в чому проблема? От така банальна проблема. Заросли вулиці і не можна доїхати. І розвиток первинної медико-санітарної допомоги. Що хочу сказати тут. Дуже добре розроблена ця первинна медико-санітарна допомога для районів, для сіл, для районних центрів. Дуже паршиво вона практично не розроблялася так, як треба для обласних центрів і великих міст. Тому оці, то, що роблять тут, наприклад, в місті Хмельницькому, чи в місті Кам'янці-Подільському, це по інтуїції і по, як би вам сказати, вибирають, що найкраще і роблять, і кого як вдається. Тому, якщо буде на сьогоднішній день далі так продовжуватись, то змінить, напевно, тільки ці відношення, це змінюється фінансування. От уже з 1 січня цього року буде створена національна агенція, яка буде напряму давати гроші, але цього разу, щоб не це було, на вторинний і на третинний рівень. Первинний рівень ще не буде безпосередньо отримувати з національної агенції гроші. Це на слідуючий 2018 рік, в слідуючому році. І оця медична субвенція, або ці гроші з бюджету, що йдуть зараз на охорону здоров'я, вони будуть направлятися на зарплату лікарів і на охорону здоров'я іменно. А вже отоплення, там, енергія і все решта, це буде покладатись на місцеві громади, на громади тих, де знаходиться цей лікувальний заклад. Це зміна фінансування, і в самому кінці вже має бути, це зміна взагалі в наданні медичної допомоги. Мають створюватися медичні округи. От у мене є карта медичних округів нашої області. Тобто їх буде три, я так по кольору. Їх буде три, так. Це буде, що це означає? Я зразу вам скажу, Шепетівський, це буде відноситись туди, Білогірський, Зяславський, Славутський, Шепетівський і Полонне. Оці райони будуть об'єднуватися, Шепетівський, Хмельницький, я зараз кажу по населенню, по всьому. Хмельницький, це буде Волочицький, Теофіполь, Красилів, я називаю районні центри, Старокостинів, Стара Синява, Летичів, Деражні, Ярмолинці і саме місто Хмельницький. Центральна база буде Хмельницька міська лікарня. І Кам'янець-Подільський, входить Городок, Чемерівці, Дунаївці, Віньківці, Нова Ушиця і Кам'янець-Подільський. Оці будуть центральне, це буде місто Кам'янець-Подільський. Кам'янець-Подільська міська. Скільки, що це означає, Михайло Васильович? Це центральне населення? В Кам'янці, це центр в Хмельницькому. Що це означає? Що людина з Нової Ушиці має їхати в Кам'янець? Ні. Так от поясніть. Ці лікарні районні, які на сьогоднішній день, вони є і вони будуть, але вони змінять свій статус. От, наприклад, будемо говорити про Волочиську районну лікарню. Районна лікарня досить солідна, районна лікарня досить такого, сучасного напрямку, там вже кульшові состави на сьогодні, суглоби міняють на сьогодні. Можливо, я навожу такий приклад, і взяти той самий Ярмолинецьку лікарню, яка теж притрасова, так називаємо, як ми говоримо, але разом з тим вона менш ефективна лікарня. Тому ці лікарні одні будуть переведені в лікарні, на базі яких будуть створені лікарні інтенсивного лікування. Це будуть, я можу, по Хмельницькому окрузі, це буде Волочицька, Летичівська, Старокостянтинівська і Красіловська. Пане Михайло, це в якому році буде? Все, вже слідуючого року це почне формування. Ми вже подали в міністерство, як воно має бути, скільки воно має бути,
будуть, які напрямки, хто куди буде йти фінансування, як буде спрямовуватися фінансування. Тому це не десь там, а у 17-му році ця концепція почне працювати вже. Наша область одна із перших. От в Кам'янці-Подільському так само будуть створені такі лікарні. І лікарні, які малоефективні будуть, так я, ну це, напевно, неправильно, будуть створені лікарні планового лікування. Так що всі районні лікарні, хай люди не переживають, всі лікарні районні залишаться, але їхня технологія буде трошки змінена. Одні будуть працювати як лікарні невідкладної допомоги, от центральна буде наша міська лікарня, наприклад, це вона вже давно сформована, лікарня невідкладної допомоги, тут нема навіть про що думати. Вона потужні відділення має, має потужне, потужну кількість лікарів-спеціалістів, про те, що говорив Володимир Леонтійович. Це дуже найважливіше для таких лікарень, бо якщо ми будемо там розпорошувати сили, то вони пропадуть нікуди. А пологи і все решта, все буде відбуватись так, як відбувалось. Хай люди не переживають. Ми не будемо робити таких кроків, які би зробили так, що стала селянка там десь, наприклад, в Новоушицькому районі чи в Старосинявському районі і не знає, що їй робити. Ні. Буде нормально і буде надана якісна медична допомога. Тоді, Михайло Васильович, все одно, дивіться, ви говорите як фахівець, ви знаєте цю тему, і тут багато медиків, лікарі, головні лікарі, маю на увазі, ви орієнтуєтесь. Я як споживач не орієнтуюся. Не орієнтуюся, бо я не можу зрозуміти, тоді для чого оці округи? Моєму розумінні, ну не моєму особистому, а в більшості, я думаю, глядачів зараз виникає питання, що от ви сказали, в Ярмолинцях, ну слабенька лікарня така, от Волочиську потужна. То значить, я так собі розумію, от спростуйте те, що скажіть, що я неправильно розумію, що воно так не буде. Мені з Ярмолинець доведеться за чимось, за якоюсь там, я не знаю, хірургією їхати в Волочиськ, можливо. Чи в Хмельницький, бо тут центр. Хмельницький, центр треба. А в Ярмолинцях вже, до прикладу, оперувати не будуть. Ну, я вам скажу так. Я так розумію. От, ви правильно зрозуміли. Ви правильно зрозуміли. В дійсності так і має бути. В дійсності так і має бути. Там, де є фахівці, нам треба, я ще раз наголошую про те, нам треба добру логістику відтворити, щоб нас повернулась назад санавіація, щоб в нас був вертоліт, який би ми зміг доставляти пацієнтів швидко, якісно. Нам треба, щоб в нас були кошти для того, щоб людина не переживала, що вона десь попала і тут же отримала медичну. Все дуже логічно. І ви дійсності правильно подумали, що не кожну допомогу зможуть надати, наприклад, районні лікарні. На підсумкові колегії департаменту охорони здоров'я за півріччя, значить, начальник департаменту наводить такий приклад. Один із районів нашої області має одного хірурга і взагалі не має анестезіолога. Да. Скажіть, будь ласка, куди ви поїдете оперуватися? От, і отак люди вже задають тому питання, такі питання, років вже 2-3 останні. Тому ми повинні як можна швидше, знову таки цитую пані Мельник, можна швидше реалізувати це все. Якісну, доступну медичну допомогу ми повинні концентрувати там, де найвищий рівень кваліфікації, там, де дійсно надуть її вчасно і професійно. І якісно. Добре, повернемося до іншого тоді. Дивіться, центр в Хмельницькому. Я мешканець міста Хмельницького. З наступного року, скоріш за все, фінансування опалення, там енергоносії і так далі ляже на плечі Хмельницької міської ради. Ні, на другий рівень не ляже. Другий рівень не ляже. Ну, ляже треба розуміти, що таке перший рівень, другий, третій. Перший рівень – це надання первинної медико-санітарної. Ну, простіше сказати, поліклініки, тільки без спеціалістів. А другий рівень – це лікувальні заклади, такі як наша міська лікарня. От, і третій рівень – це обласні заклади всі. Перший рівень здав аналізи, другий рівень зробили укол, третій рівень прийшов лікар. Ну, ви вже заутрірували так, що вже на першому рівні до вас прийшов лікар. Ага, на першому рівні до вас прийшов лікар, сімейний лікар, який зробив необхідні обстеження, який назначив вам план лікування і який ви маєте виконувати план лікування. І от тут ще дуже важливо, нам треба ще виховувати населення. Тому що нігде, ні в Польщі, я не буду говорити, там Німеччина, Америка, ні в Польщі, ні в Румунії, ні в Болгарії. Якщо написав лікар схему лікування і дав пацієнту, що він її робить, він її виконує. Якщо він її не виконує, лікар має право відказатися від лікування. У нас друга справа, у нас не може виконувати зачастую того, що нема коштів, закупити такі ліки, як необхідно. Хочу звернутися до наших гостей в студії, це керівники
медичних закладів, будь ласка, долучайтеся до розмови, тому що кожному є що сказати, хоча більшість з вас, власне, якщо не всі, представники обласного центру, але менше з тим, ця проблема стосується не тільки Хмельницького, не тільки Кам'янця-Подільського, не тільки Шепетівки, але й Тернополя, Рівного, Чернівців і так далі, і так далі, і так далі. Будь ласка. Дудко Денис Сергійович, головний лікар Красилівська центральна районна лікарня. Я хочу сказати декілька тез, не знаю, для мене вони ключові. На рахунок реформи, яка розпочалась, да, її треба було виконувати, тому що вже той стан закладів охорони здоров'я, той стан медичного обладнання, те відношення лікарів до тієї системи охорони здоров'я, яка існувала, але за 25 років вона вже себе фактично вижила, потребував змін. Але почнемо з того, з першого. Люба система, зміна чи реформа системи охорони здоров'я потребує збільшення видатків. На рахунок наших видатків скажу, якщо брати баланс любої лікарні, то десь 80% – це є заробітна плата лікарів, медсестер, молодшого медичного персоналу. 3-5% – це видатки на ліки. В моєму баченні, особисто моєму, оскільки я працюю вже 16-й рік, буде, але має бути трошки інакше. Для того, щоб ми пройшли цю реформу, нам треба, перш за все, закупити сучасне медичне обладнання. Тому що дійсно люди хочуть якісної медичної допомоги, якісного обстеження. Кадри, кадровий потенціал в нас досить потужний, тому що лікарі змушені багато читати, багато знати, за відсутності належного обладнання вони компенсують розумом. У нас дуже розумні лікарі. А не кожен з нас носить з собою гроші в кишені, щоб в випадку травми чи захворювання оплатити своє лікування. В лікарні має бути постійно великий запас ліків. Власне, в себе в районі, от ми за сприяння районної ради, закупляємо медичну апаратуру, маємо свій запас, створюємо, постійно його поновлюємо. Тому що людина, яка потрапляє в аварію, це може бути і катастрофа, більша кількість постраждалих, більша кількість хворих. Потрібно мати завжди запас, щоб надати якісну медичну допомогу. Все впирається в якість. Тут справа не стільки в коштах, скільки в якості. Але разом з тим, не провівши певні видатки, не закупивши певне обладнання, рентгенологічне, ЕКГ-апаратуру, сучасні антибіотики, релаксанти, наркози, ми не зможемо надати допомогу. Поділ – це дуже добре. Поділ – це відповідальність. Перший рівень – це основно профілактична допомога. І завдання першого рівня – провести гарне обстеження хворого, взяти певні групи хворих на облік, відповідно, кого треба скерувати на другий рівень. Другий рівень – це початковий рівень, але він надає основну ургентну допомогу. І якраз питання фінансування, на мою думку, має бути збільшено хоча б на рік, на два. Навіть в тому випадку, коли звертається застрахована особа, вона має бути пролікована на досить високому рівні. Дякуємо. Я хочу запросити до слова пана Олександра. Звичайно, все те, що прозвучало в цій студії, абсолютно правильне, абсолютно актуальне, важливе. І цю роботу потрібно виконувати. Я бачу собі таку реформу, якщо так образно про неї думати. Ну от йдемо ми дорогою, йдемо, бачимо якесь бездоріжжя, ну проще кажучи, болото. Хтось стане перед цим болотом, буде стояти, чекати, поки там насиплять дорогу, хтось його буде обходити, а хтось буде йти прямо, намагаючись якнайшвидше вийти на сухе і рухатися далі. Так от, якщо так асоціювати собі реформу, то треба якнайшвидше рухатися через це бездоріжжя, виходити на сухе і рухатися далі. Абсолютно згоден з Галиною Леонтівною, що якщо реформа триває тривалий час, це вже не реформа, а імітація реформи. Але я завжди акцентую увагу присутніх на тому, що для того, щоб реформа йшла, реформа робиться не задля реформи, реформа робиться не задля медиків. Реформа робиться в першу чергу, щоб покращити якість надання медичної допомоги. І як кінцевий результат збільшити, покращити здоров'я суспільне, тривалість життя і тому подібне. Тому є ще один учасник реформи – це ті люди, котрі отримують медичні послуги. І з цими людьми потрібно комунікувати постійно, їм треба розповідати, їм треба доносити цю інформацію. Ще тільки збирається влада чи медики щось зробити,
перед цим повинна йти потужна комунікація будь-якими засобами масової інформації, щоб люди розуміли, що буде в кінцевому результаті. Якщо цього не буде, люди будуть сприймати реформи негативно, так як вони сприймають всі оці наші реформи, котрі йдуть в нашій державі. Поспілкуються з людьми, і ви почуєте, що вони говорять про реформи в Україні. Те саме говорять про медичну реформу. На мою думку, це саме головне, що потрібно робити нам усім. А вже кошти, чи страхова, чи не страхова, чи суміш приватної страхової, це вже питання тактики. Але стратегія – це пояснення громадськості, для чого і коли ми отримуємо результат. Дякую. Пане Олеже, у вас досить такий специфічний заклад. Торкається вас медична реформа? Ну, я кар'єрний організатор охорони здоров'я і думаю, що той час, яким ми використали спочатку передачі, ми використали, щоб остаточно заплутати подолян в тому, що буде. Тому що, на жаль, не всі члени дискусії в темі. От, ну, шановний колега з Красилова каже, що первинна ланка – це профілактика, вторинна вже давно і так далі. Сенс реформи, шановний колега, який ви проводите реформу в своєму районі, в тому, щоб досягнути певних європейських показників. В Європі 85% випадків захворювання починаються і закінчуються в первинній ланці, на первинному лікарі. Ви кажете, профілактика, вся медицина має туди піти. І тільки 15% на другий і третій рівень. От, шановні колега Василишин, от, ви скажіть правду, що планова терапевтична лікарня в тому, в другому, в половині чи в більшості районів – це лікарня, в якій не буде вузьких спеціалістів. Правильно, я ж не забираю. Тут правильно, що в Енському районі, в тому і в тому, вже не буде там невропатолога. Буде, ви неправильно говорите. Лікарі-консультанти залишаться в кожному районі. Давайте ми зробимо таким чином. Ви закінчите? Да. Михайло, добре, я от. Ну, може, в нас в області і буде, але той наказ міністерства, який ми бачимо, це терапевтична лікарня, а можливо, щось буде. Це не погане, не зле. Це так має бути, і, напевно, так десь є в світі, але в нас вже наші не дуже вдалі рухи по створенню первинної ланки, коли ми забігли наперед, шукаючи медалі чи що, коли ми не були в пілотних областях, а почали цей процес, не вивчивши, що в пілотних областях, і зробили багато шкоди, зруйнувавши сталі потоки пацієнтів. Зруйнували значною мірою людей. Нестатки, ще й невідомо, куди йти, з якого захворювання. І зараз, на мій погляд, треба робити велику роботу, щоб люди розуміли, чим справа кінчиться в їхньому населеному пункті, в їхньому районі, містечку і так далі. От. Мені здається, певним чином це ручний процес призначити, де в нас лікарня планова терапевтичного лікування і інтенсивної терапії. Відповідь тут наша українська. Так сі сталося. Сталося, що в такому районі трошки кращі лікарі, їм буде таке. А в такому лікарі трошки бідніше, там буде таке. Але в нас все населення має рівні права доступу до охорони здоров'я. І я впевнений, що це потребує суттєвого громадського обговорення і в тих територіях, де це є. Ну, також треба пояснювати нашим людям, от, яка модель кінцевих результатів? Ну, чим справа закінчиться? Чим серце заспокоїться? На жаль, ні пані міністр, ні попередній міністр, з яким я особливо спілкувався, не могли того сказати, і це виглядало, як в Червоній армії прапорщик казав, копай отсюдова до обіду. Треба почати війну. Головновитий Наполеон, він мав право на цю тезу. Головне – розпочати війну і закінчити. В реформуванні важливої для населення галузі, напевно, ми не маємо такого права. Я абсолютно впевнений, що як організатор охорони здоров'я, що така модель результатів, незалежно від того, які волни йдуть з міністерства. От. У нас не було людей, так сказати, в штанах, щоб як
в інших місцях, послати це все, подивитись, нічого не робити. І зараз незруйнованою системою люди починають це робити. І нам не треба гнутись. Треба з того, що пропонує Міністерство охорони здоров'я, напрацювати модель кінцевих результатів, що і сказати людям, і собі в першу чергу, що відбудеться, як буде система виглядати, коли ми це зробимо. І отримати схвалення людей в представницьких органах, в радах відповідних, в громадських організаціях, і тоді робити. На мій погляд, знову ця система, давайте починати, все буде добре, треба реформуватись, не треба ніколи реформуватись, і не треба нічого не робити, коли ми не знаємо, чим справа кінчиться. От. Я цілком впевнений, що здоровий глузд тоді переможе над тим, що зараз до чого ми схиляємося поступово, на жаль. Я, умовно кажучи, в Ярмолинцях з 2017 року приходжу в районну лікарню, і мені потрібен хірург. І там, я так розумію, буде не лікар-хірург, умовно, знову ж таки, може не хірург, а хірург. Консультант, як ви сказали. Патолога-анатом. І він мені каже, він мені не призначає лікування чи не ріже пальця, вибачте за такі деталі, а каже, їдь в Волочиськ. Так буде чи не от, так? От бачите, в чому помилка. Ви зразу сказали помилкову тезу. Вам потрібен хірург. Це ви оприділили. А це має оприділити сімейний лікар, до якого ви маєте звернутись. Він має вас обстежити. В селі, там, проконсуль... в селищі. Да, в селі, в селищі, ну, на первинній ланці, на передовій, так сказати. То людина от не має, має... Ось, бачите, я жертва тих має... реформ, тому що я й досі не розумію, що от треба він прийти має... до того. От він має звернутись первинно до лікаря, а лікар має скерувати куди. Відправити. Можливо, не треба до хірурга, а до хірурга, проктолога чи до судинного хірурга зразу відправити. І лікар тоді з первинної ланки проконсультує. Але консультативні поліклініки в кожному районі є, були і будуть вони. І там будуть лікарі-консультанти, хірурги, невропатологи, окулісти, ну, офтальмологи. Лори. Просто народна окуліст, будуть, так. І, але в нас люди привикли. От таке у нас в нашому обіході є, що ти в кого на лікарняному? Та в кардіолога. В кардіолога ніхто не має бути на лікарняному. Кардіолог має бути консультант. Лікар первинної ланки має направити до кардіолога, проконсультуватися, він має скоригувати лікування, яке лікар первинної ланки назначив, і продовжуватись далі лічитися в лікаря первинної ланки. От ми цього не роз'яснили людям, я признаюся, ми цього людям не розказали, не роз'яснили, а вже говоримо, що от первинна ланка, там сімейний лікар, це вже лікар дока, який... Ні, Михайло, нема я більше скажу, люди не розуміють, що таке первинна, вторинна. Так. І ось ми зараз, так, ми так. Зараз пробуємо про це люди поговорити. Розуміють. І про це ми лікарня, кричимо в міністерстві, шановні. Міська, отак, я не пам'ятаю, хтось сказав, що треба швидка. І гроші кинути на те, щоб розказати, пане як Михайло, це ви можете кричати, провести. Вони не чують, чесне слово. Тут багато представників, фахівців різних галузей, вони кричать в міністерствах, Верховній Раді, адміністрації президента. Ну, а мовчати, Андрій, це теж не вихід. Ні, так, власне, тоді ми тут говоримо. З приводу первинної ланки, пані Людмила, будь ласка. Головко Людмила Леонтівна, 7 жовтня головний лікар Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. В Хмельницька міська рада 20 липня цього року прийняла рішення про створення 2 центрів первинної медико-санітарної допомоги, які будуть в нашому місті. Умовно місто розділено на 2 половини, північну і південну. Південну буде очолювати моя колега Валентина Григорівна Гесаль, позаштатний обласний спеціаліст по первинної медико-санітарній допомозі, а другий центр очолюватиму я. І от те, що зараз, ну, дуже чудово, мені здається, от Михайло Йосипович розказав, що перш за все наші мешканці мають зрозуміти, що все-таки лікар первинної ланки, лікар сімейний, лікар дільничий, як раніше було, це основний лікар в житті кожної нашої сім'ї, кожної нашої родини. Тому що це той лікар, який має відігравати і як лікар-діагност, і як лікар-лікар, і як лікар і психолог. Тобто це та
людина, яка має бути поряд біля своїх мешканців, мабуть, цілодобово. І це є раціональне зерно в тому, що це не тільки зараз акцентується нами, це навіть було пропагандувалося і в тій далекій радянській системі Семашко, там були такі акценти. Але це повністю втілено зараз на Заході, тому що, ви знаєте, от те, що сказала і Людмила Володимирівна, в нас в пострадянських країнах тільки ми одні залишилися без такої великої значимої ролі лікарів первинної ланки. В нас в Казахстані це пройшло, в нас приїжджають от пацієнти з Білорусі, і в них, наскільки в них фінансується медицина на державному рівні, що в них там йдуть безкоштовні трансплантації органів, безкоштовні, дуже величезні дороговартісні втручання і лікування, але до без сімейного лікаря жодний пацієнт не зможе потрапити далі до інших спеціалістів. Тому тут, мабуть, стоїть питання і в нашому зараз роз'ясненню нашим мешканцям про позицію, і в наших лікарях, тому що все-таки лікарі, саме сімейні, первинної ланки, повинні взяти на себе левову частину того, щоб завоювати довір'я своїх пацієнтів, довір'я своїх хворих, довір'я своїх тих мешканців, які будуть їх до них звертатися. Ну і скажу, що основна маса наших лікарів – це лікарі відповідальні, ті, які відповідають ту значимість свою от зараз в даній ситуації, що вони повинні на себе взяти відповідальність за повністю контроль і опіку над здоров'ям наших мешканців. Хочу заспокоїти, в місті не ламається система надання медичних послуг, але чітко, от що вузький спеціаліст, от так хірург має подивитися лікаря все одно, після того, як лікар сімейний тебе огляне. Але є, звичайно, невідкладні стани, є стани такі, які не чекають. Там є інші алгоритми дії. Але те, що все-таки ми працюємо на те, щоб наші лікарі були наближені до мешканців і порядок надання послуг був набагато легший і простіший, це так. Планується в міській раді і забезпечення, тому що на первинну ланку, те, що сказав Михайло Йосич, кардіолог консультує, онколог консультує, а медикаментозне забезпечення йде через первинну ланку. Будуть, я впевнена, що і міська рада, і депутати надалі на 17-й рік будуть кошти на трансферти населення, на придбання безкоштовних ліків будуть суми. Будуть все-таки планові обстеження, ті, які здійснюють наші консультативні поліклініки, ці так само будуть непорушені. Обстеження електрокардіографічне, яке буде легко доступне в наших сімейних амбулаторіях і центрах первинної медико-санітарної допомоги, буде здійснюватись. Тому, ви знаєте, це робота зараз наша, як і головних лікарів, як і медичної громадськості міста, так і мешканців. Тому ми все одно встали на той етап реформування, і він, от так як нам от видається, він є, в принципі, правильним. Скажіть, будь ласка, де знаходяться ці центри, якщо вони вже діють, так? Можна, Андрію, я скажу? Так, будь ласка. Я перепрошую. Дивіться, шановне товариство, два центри ПМСД, це є первинна ланка, і по всьому місту будуть амбулаторії, але в Кам'янці це відбувалося протягом 10 років. Безумовно, місто так швидко не може зробити. Друге, людський фактор. Люди хочуть ходити в першу поліклініку, і все, а ті хочуть другу ходити, і все, і ніякої амбулаторії не визнають. Тобто це треба свідомість міняти. Третє, пане Каденко, чим заспокоїться наше серце? Звичайно, страховою медициною, але щоб діяла страхова медицина, то треба відділити первинну, тобто сімейного лікаря загальної практики, педіатрію, від вторинної, тобто профільних лікарів. Коли це розділення відбудеться, тоді Національне агентство буде фінансувати вторинну медицину профільних лікарів, третину там, а місцевий рівень буде первинну медицину фінансувати. Але мене дуже турбує, що ще держава хоче, міністерство, що ми ще, не дивлячись на округи, фінансували комунальні послуги. Комунальні послуги – це не менше 59-72 мільйони. Не може місцевий бюджет все на свої плечі покласти. Далі, шановні колеги, шановний головний лікар Красилова, чому не можна для кожного району купити дороге вартісне устаткування? Ми працюємо із... Ні, не можемо. З Фондом світових культур він нам надає весь час матеріальну допомогу центру «Турбота» у міській дитячій
наші лікарні. Так ось вони кажуть, Галина Леонтіна, пишіть нам, будь ласка, дайте заявки, ми із-за кордону привеземо дороговартісне устаткування, якому 1-2 рік уже. Тобто медицина настільки стрімко, що розробляє оці все нове устаткування сучасне, що районні лікарні, які знаходяться у депресивних районах, в нас переважаюча більшість депресивних районів, які не можуть утримувати лікарні, не зможуть купити устаткування. Тому це все устаткування буде концентроване в округах, тобто Хмельницькому, чи там Шепетівці і Кам'янці. Але для цього потрібна санавіація, тому що по наших дорогах ніяку людину ми не спасемо, розумієте? Тому якщо ми не маємо дороги, бо дороги треба будувати, в мене щось думка, тисячоліттями Рим будував, то хоча аби санавіацію, тоді людину ми спасемо. Я думаю, спасемо. Про санавіацію теж можемо чекати її тисячоліттями. Так, але це принаймні кошти. Тепер далі, дивіться, стандарт європейських країн, у нас є статистика, що на медикаменти має йти 11-15%. У нас в державі 3,6% тільки на медикаменти. Тобто все решту йде на заробітну плату, і йде на оплату комунальних послуг, і плюс ще нарахування на заробітну плату. Тобто частка медикаментозна дуже низька. Ми в місті спробували підвищити до 11,5%. У нас вже з липня місяця. Це хороший стандарт, але ми трохи стурбовані, як наш бюджет витримає на наступний рік, бо все опускається на місцевий рівень в результаті децентралізації. Тобто, якщо картинку так, знаєте, комплексно взяти, то вроді би вона виглядить непогано для пацієнта. Але якщо це хороші дороги, якщо це є санавіація, якщо це справно буде працювати національне агентство, якщо дійсно заводити страхову медицину. Якщо ж ми оці всі ланки порозриваємо, то в результаті висока смертність в Україні, що не буде подолана, а далі вона буде прогресувати. Краща картинка – це коли людина не йде до лікаря в аптеку, тобто вона здорова і не хворіє. І має літак або гелікоптер. Для цього потрібно профілактику, пане Володимире. Тобто наше населення в цьому плані ще в первинному ладі. Холодно, то я сижу в печері і трясусь, так? А не шукаю методи, яким би чином покращити своє здоров'я. Тому ми йдемо в лікарню, 80% в нас екстрено, а за кордоном тільки 20%. Тобто там планують. Тому я останнє, пане Каденко, скажу, дивіться, планові лікарні. Планові, так, Михайло Йосифович? У районах не будуть існувати. Чому? Тому що вони будуть фінансуватися місцевим рівнем, а не національним агентством. А раз місцевим рівнем, бюджети районні депресивні, вони не зможуть утримувати цю лікарню, ні територіальна громада, ні сам район. Тому будуть бунти, будуть закриватися. Ні, це буде другий рівень. Не сказано в реформі, що це буде національна. Агентство буде фінансувати, скажіть. Так. Другий, третій рівень національне агентство. Ні, планові, я не кажу за другий рівень, я кажу за планові лікарні. А це не має значення, лікарня, назва лікарні. Не свариться, кудись воно поверне. Але я, Галина Леонтівна, маю надію, що нас не обманюють, що децентралізація, вона приведе до того, що місцеві громади будуть мати силу силене коштів. Така концепція. От, ви не вірите уряду? Ну, пане Олеже, ми мали нагоду спілкуватися в цій залі з представниками територіальної громади, сказали, що гроші будуть. Щонайменше, безумовно, згідно з Василишем, медицина в цих районах етапно зупиниться, бо ми зараз хвилюємо людей. Залишиться медицина етапно внаслідок реформування. Безумовно, згідно з вами, що це стратегічна помилка була, коли ми почали там пересаджувати в районах там суглоби, все. Ну, це природне явище. З'явився креативний, талановитий лікар, заслали його з департаменту туди, де Макар телят не пас, і він знайшов кошти і побудував там, а тепер давай гроші. Напевно, того не буде, і в всьому світі все має сконцентровано бути. І економіка має того всього бути. Стосовно, серце заспокоїться страхової медицини. Ми повні міфів, і дивних історій. Страхова медицина превалює лише в 24 країнах світу. Не більш. Страхова медицина відповідає певному суспільно-економічному розвитку суспільства.
От, коли значну частину страхового внеска бере на себе держава, недержавні організації і так далі, тому подібне. І в самих розвинутих країнах там це якийсь відсоток платить людина, роботодавець і так далі. Ми весь час підходимо до цього, якось, коли Літвін був головою Верховної Ради, він мені казав, що папери готові, пройшли комітети, все. Політична воля, і ми це приймаємо. А де політична воля? Каже, в грошах політична воля. Ніхто не може дати ці гроші. Я вам ще більше скажу, що наприкінці Радянського Союзу також підійшли до страхової медицини. І тоді, здається, 730 рублів за людину кожну треба було заплатити, і вже Радянський Союз того не зміг зробити. Ми маємо ближче до всього до нас приклад Великої Британії, де превалює державна медицина, як і в нас. А ми, звісно, страхову медицину. Я тільки за страхову медицину, тільки треба слідом казати, що, шановні люди, це ви маєте заплатити не тоді, коли захворієте, а вже зараз платити наперед. От, чи ментально готові наші люди не тоді, коли прийшли в поліклініку? Пане Олеже, на жаль, час нашої програми безжалісно вичерпується, тому що, насправді, є про що поговорити. І надзвичайно важливий момент, здається, пані Галина сказала, в принципі, кожен з нас про це говорив чи подумав, це потрібно берегти своє здоров'я. Про профілактику – це вже інша справа, а насправді ми звертаємося, бережіть своє здоров'я. Якщо реформи будь-які ми переживемо, абсолютно, українці, український народ сильний, нація сильна. І буде сильна держава і сильна медицина. Дякуємо всім. Андрій Мацайко, Володимир Гординський. До зустрічі. Побачення. Будьмо, казаки казали. Будьмо.